Ну що, випробуємо новий полігон? Мер каже, його з 8 липня приймають туди сміття на утилізацію від населення. Що поїдемо? Цей мішок зі сміттям я зібрався навесні і не знав, куди вивезти. А зараз відкрито полігон і спробуємо його туди завести. Так, він скажено важкий, з нього стирчить всяке скло, я навіть порізав собі пальці, плакав, але мене заспокоїло. Зараз спробую його впихнути в машину. Так, проїжджаємо колишнє сміттєзвалище, облагорожене, щоб доїхати на новий полігон. Сміттєзвалище закрите. Нове сміттєзвалище 500 метрів. Так, веземо на вакідейшн, чи на утилізацію, я не знаю, як це називається. Дорога не ахті, траса така собі, Гройсман тут би прикрасив. Ну да, зимку я не знаю, як тут спускати. Але до зими може ще щось зробити. Вау-вау-вау. Тут взагалі. Йо-моё, я весь сміття затрошу. Так, це все ворони літають. А знаєш, що на світниках багато ворон? Чому? Тому що вони там собі їсточки шукають. Йо-моё. Да, тут, звісно. Ну, так стрьомно заїжджати сюди, можна десь колесо пробити або ще що-небудь учворити. Я виявився не одним клієнтом нового полігону. За мною ще приїхала девушка, і викинула 2 чи 3 мішка. Але все одно своєю машиною заїжджати на звалку. Все якась типу сортувальна лінія. Чи, да, щось таке майбутнє. Чи що це? Ну таке. Задоволення не з найкращих. Так, сміття завіз. Чек отримав. Вже поки я тут був, ще 2 машини приїхало. Свідомих людей більше. Ну, а ось такі реалії на стихійному сміттєзвалищі. Ми можемо самі вибирати, як нам жити. Отак. Безплатно, викидаючи сміття. Або так, на полігон заплатив. І сміття не валяється, не горить.
не смердить людям по хатах. Кожен кузнець, чи як це? Сам собі коваль свого щастя.